Вітаю на часі. Тема дня. Сьогодні будемо говорити про встановлені у Тернополі соціальні контейнери. Хто і для чого їх встановив, і хто буде мати змогу ними користуватися. У студії керівник Міжнародного фонду добрих людей Ігор Костюк і громадський активіст Віктор Гунька. Вітаю вас. Вітаю вас. Для початку подивимося сюжет, а потім продовжимо розмову. Ігор Костюк показує контейнери, в яких тернополяни залишають для потребуючих необхідні для життя речі. Бокси захищені, з боків мають наліпки з рекомендаціями, що саме сюди варто класти, а чого не потрібно. Контейнери, вони металеві, закриваються на колодки, механізм є механічний, типу, що туди можна закинути, а назад вже, щоб витягнути, потрібно відкривати ключом. В загальному це захищено, ну, якщо дуже захотіти, звичайно, що можна щось їх пошкодити. Ну, на сьогоднішній день тернополяни, гості міста, виявляються досить адекватними, спокійними, ніяких хуліганських, варварських дій не було вчинено. Туди може поміститися один величезний плюшевий ведмідь, або ж там близько 300 кілограм взуття, в залежності, чим будуть допомагати люди. Ми до цих контейнерів дивимося день через день, щоб не нагромаджувалося, щоб зразу забирати, сортувати. Тобто близько там 200-300 кілограм одягу туди спокійно поміщається. Після того, як бокси повністю наповнені, волонтери виймають зібране. В цьому приміщенні зберігаються зібрані речі – верхній одяг, взуття, сумки, іграшки і навіть постільна білизна. Щотижня 10 волонтерів займаються сортуванням та роздачею зібраних речей. В соціальні контейнери тернополяни кладуть одяг для людей різного віку. Павло Бойко каже, головна вимога – речі мають бути чисті. Тернополяни приносять дуже активно цей одяг, він чистий і бажано, щоб тернополяни таким чистим його і приносили. Бо ну, до нас люди приходять, ми ж не маємо тут умов, щоб його десь прати чи просувати, то хоча б, щоб люди вже приносили готові для роздачі. Можна приносити чистий одяг, взуття з парами, постільна білизна для ліжок, не можна приносити розпороване взуття, старі матраси і брудний одяг. Вибрати для себе усе необхідне люди можуть щонеділі з 11 до 18 години. Віктор, ми подивилися сюжет, і там на відео, якщо придивитися, там на одному з кадрів видно, що на контейнері написано, що це ідея Віктора Гуньки. І, власне, чому у вас виникла така ідея? Створити такі благодійні контейнери. Так, там написано автор проєкту Віктор Гунька. Так, от автор проєкту, от є воно якраз на відео зараз. Ідея виникла приблизно 2 роки назад. Мені надихнула мене в загальному Європа. І в Україні я бачив вже в багатьох містах такі контейнери. В принципі, реалізація була не зовсім важка, але я тоді не розглядав варіанту громадського бюджету. Я звертався до бізнесменів. Ви ще не знали, що такий варіант існує? Що ви не розглядали такий? Два роки назад я не знав, рік назад дізнався за громадський бюджет, не ризикнув, а вже цього, ну, як того року вже вирішив спробувати. Я спочатку пробував через бізнесменів, просив в них кошти, але з тяжким трудом ми назбирали суму на один контейнер. І тоді, відповідно, один з бізнесменів мені порадив, ще надихнув мене, скажімо так, звернутися до громадського бюджету і написати, власне, цей проєкт. І так сталося, що все-таки написав. Від моменту, від ідеї до здійснення ідеї. Скільки часу пройшло, ви кажете? Якщо ідея сама реалізація проєкту, типу, 2 роки. 2 роки пройшло. Ми десь ще у червні говорили, що вже планується таке зробити у Тернополі. І от вже нарешті зроблено це все. Чому це було не зроблено так вчасно? Бо ну, я ставлю в пріоритеті своє навчання. Я навчаюся в медичному університеті, і я ставлю навчання в пріоритеті. І, відповідно, ну, це як було моє хобі – створити цей проєкт. Скоріше, ну, бо часто мене запитують, чому, власне, я створив, яка моя мотивація, що я хотів цим добитися. Ось. І тому відкладалося, ми з Ігорем узгоджували. На 2 місяці в мене була сесія, я не міг, в принципі, давати результати в цьому проєкті, я віддався медицині і вивчав. Ось. А зараз ми повернулися, я вирішив, що ми з Ігорем вже мусимо завершити цей проєкт, поставити крапку і щоб все було гаразд. Ігоре, розкажіть детальніше про от, яким чином долучилися до цього проєкту ви?
Ну, спочатку подякую Віктору Гунці за цю ідею, подякую кожному тернополянину, яким своїм голосом підтримав це на громадському бюджеті. Так, адже, в принципі, без цих активних тернополян, які готові там прийти в ЦНАП, взяти участь в цьому громадському бюджеті, ми би не змогли зреалізувати цю програму, яка зараз відбувається в Тернополі. Я долучився вже після того, як проєкт виграв на громадському бюджеті, тому що на базі Фонду добрих людей в нас вже близько 3 років функціонує Центр допомоги малозабезпеченим. Він функціонував і функціонує по сьогоднішній день за принципом, що люди, громадські організації, підприємці, бізнесмени приносять якусь гуманітарну допомогу, той самий одяг, іграшки, книги, а ми їх вже роздаємо потребуючим. Відповідно, база є, але завжди були труднощі з тим, що хтось хотів це принести сьогодні, хтось хотів через тиждень. Потрібно було підлаштовувати волонтерів, тобто це вже виникали з цим труднощі. Коли ж появилася можливість поставити по Тернополі завдяки проєкту Віктора оці контейнери, було таке спільне рішення прийнято це синхронізувати, щоб вже, тому що є вже волонтери, які до цього привикли і цим займаються роздачою одягу, і тепер отак це комбінуємо. Яку суму виділено з громадського бюджету на втілення цього проєкту? Там сума 240 тисяч, наскільки я знаю. Яка початок був 200, якщо я не помиляюсь, також 240 тисяч, але просто під час голосування трішки були корективи, бо от насамперед не передбачався власне з Ігорем цей проєкт, просто він потім підключився, я передбачав з церквами. Ось, тому трошки було все по-іншому, і церква мене попросили, щоб дати їм пральні машинки. Потім вже згодом, вони, коли цей проєкт голосували, мені сказали, що машинки не дадуть. І вже, відповідно, ми виходили з цього рішення. І тоді звернувся до мене Юр, ми вирішили спільно це робити, це було дуже вчасно, бо я не знав поки що, що робити далі. Юр мені запропонував, як вирішити цю проблему, і зараз ми дуже гарно. Ці гроші, які виділені, вони підуть тільки на закупівлю контейнерів, чи ще на якісь, скажімо, потреби? Власне, я так і не доказав, що сума була приблизно 240 тисяч, пральні машинки було 10 штук, приблизно 59 тисяч 900, якщо не помиляюсь, тобто мінус 60 тисяч орієнтовно, там вийшла сума 182 тисячі орієнтовно, десь так було. Майже вся сума, це приблизно 140 тисяч, якщо не помиляюсь. А чому мінус 60 тисяч, це що там за відмінник? Пральні машинки. Я пральні машинки брав середню ціну, тобто там брав самі дорожчі 10 тисяч, найдешевші 3 тисячі. Я взяв середню ціну, орієнтовно 6 тисяч, таку, щоб не самий гірший варіант був. 180 тисяч – це, власне, 140 приблизно з них на контейнери. Решта – це йшли колодки, покраска, і всі поліграфія, мішки. Такі інші. Тобто майже вся сума приблизно це на контейнери. Стосовно громадського бюджету, ми зараз послухаємо коментар ще Мар'яни Зварич, керівника прес-служби міської ради, що вона про це говорить, а потім продовжимо далі свою тему розмови. Загалом громадський бюджет, цей проект контейнери для благодійності, так само, як і інших, загалом їх буде 18, як і інших 17 проєктів, були минулого року проголосовані самими тернополянами для того, щоб їх реалізувати в 2018 року, тобто цього року. Відбувається повністю система голосування і визначення переможців за допомогою рейтингової системи. Тобто ті проекти, які набрали найбільшу кількість голосів до вичерпання обсягу бюджетних коштів, вони проходять до голосування. Наприклад, найбільший проект, який минулого року набрав, це був поза 1100 голосів. Найменший проект він набрав близько 200 голосів. Взагалі всі проекти громадського бюджету цього року, в 2018-му, реалізовуються виключно міською радою. Тобто на даний момент наші управління, в даному випадку це управління соціальної політики, провело закупівлю цих контейнерів і буде передані просто ці контейнери за договором на обслуговування самим благодійним організаціям, які будуть займатися збором цих вживаних речей. Тобто ви закупили контейнери і на цьому ваша місія закінчена? Чи буде? Ми закупили контейнери і ми за ними постійно будемо спостерігати. Тобто вони в нас перебувають на балансі, ми будемо постійно спостерігати, які чином, де знаходяться ці контейнери в даний момент, в якому вони стані перебувають. Тобто ми повністю будемо за ними спостерігати. А громадська організація, яка буде ними займатися, і волонтери, вони якось певним чином будуть звітувати про свою роботу в міській раді? Звичайно, вони, по-перше, в першу чергу, вони повинні давати звіти постійно про виконання, взагалі, перший звіт – це про реалізацію громадського бюджету, тобто ми зробили громадський бюджет, як вони отримали на баланс, вони подають перший звіт, а потім вони повинні теж звітуватися, як власне, як благодійні організації, давати звіт в управлінні соціальної політики про те, скільки одягу було зібрано,
зібрано, тобто на які потреби воно було передані. Тобто це все йде теж підзвітність, просто звичайно, що ну, тут такі, це благодійна така діяльність, тому звітність подає сама благодійна організація. Ігоре, ну я так зрозуміла, що тепер основна робота покладається на вас. В принципі, так. Тобто зараз перших 5 контейнерів, які вже закуплені міською радою, вони документально передані на баланс фонду добрих людей. І я вже їх якби розставляю по місті, знаходжу комунікації з іншими громадськими організаціями, з торговими центрами, із церквами ми будемо працювати. Тому що громадський бюджет, з одної сторони, досить хороша прогресивна річ, але ще не до кінця оптимізована, тому що ось цей хороший проект, якщо його виконати суто як прописано в громадському бюджеті, він буде занепадати, тому що контейнери закупили, передали громадським організаціям. Громадська організація, якщо не має достатньо свого фінансування для того, щоб транспортувати одяг, сортувати, його роздавати. Ви маєте таке фінансування наразі? Ну, зараз нам це виходить робити, коли є 2 контейнери на Острозького 32 і 1 контейнер на 15 квітня. Поки що 3А. Тільки 2. Ще плануєте 3 встановити, так? І ще 2 доставляємо найближчим часом. А де будуть? Зараз я особисто веду переговори із менеджерами торгового центру «Марципан» Орнава. Тобто, а для чого біля торгових центрів встановлювати ці контейнери? Ну, в принципі, це така загальноєвропейська практика, тому що коли людина тобто їде... Тобто я їду в «Марципан», беру з собою речі, там їх паралельно, залишаю? Паралельно, так. Тобто людина може, їде я купила в «Марципані» і приходжу і викидаю їх туди? Ну, тобто, як на мене, логічно було б все-таки біля житлових будинків встановити. Я виходжу з хати... Залишаю речі, йду на роботу. З однієї сторони є логіка, з іншої сторони є ще практичні підходи до цієї роботи. Тому що, щоб розмістити в житловому районі, це потрібно спілкуватися з або з головами ОСББ, з ними знаходити спільну мову, щоб вони надали дозвіл на розміщення контейнерів, або ж з приватними фірмами, які обслуговують будинки. В принципі, в нас немає якихось застережень до житлових районів. Тобто це просто ті люди, з якими я стикаюся вже по діяльності фонду. Можливо, якийсь такий район, де живуть багаті люди? Ну, в принципі, вже воно є. Без різниці. Типу, люди або добрі, або погані. Вони або хочуть допомагати, і часто... Ну, або мають можливість, або не мають можливість. Це також треба враховувати. Так, і тому речі... Це не є щось таке, що якщо людина там багата, то вона, значить, буде точно допомагати. Це відносно. У нас просто менталітет, принаймні, в рамках Тернополя досить позитивний. Люди щиро, гарно відгукуються і допомагають. І от поки що тільки в Тернополі, так? Це до кінця року. Ви ще встановите... До кінця року в Тернополі 10. Буде 10 контейнерів. А оцей проект, він діє до кінця року, чи він буде продовжений в наступному році? Згідно громадського бюджету, він якби завершується, ніби тому завершується, що міська рада закупила і тепер контролює. А потім вже все покладається все абсолютно на громадські організації. Так. Але Ігор запропонував рішення, щоб продовжити, бо інакше проект, можливо, ну, немає фінансування громадської організації, відповідно, продовжити це на дофінансування. Тому що є ще додаткові витрати. І скоріше, ну, що потрібно буде... на транспортування, так, там так, речей, брендування, наклейки волонтерів. Ну це волонтери будуть займатися, так. Їм платити потрібно чи не потрібно? Вони сортують, але, наприклад, ці наклейки, які ви бачили, вони вже не входили в громадський бюджет, це ми закупляли суто за кошти меценатів спонсорів. А що там на тих наклейках? Ну, там наклеєчка типу, що можна ставити, що не можна, лейби організації, контактний номер телефону, тому що прийшли вони суто зеленого кольору. Без ніяких, як то кажуть, опізнавальних знаків, щоб людина орієнтувалася, що це цей контейнер, що це автор проекту Віктор Гунька, куди подзвонити, якщо туди залізе кошеня або ще якісь там може залізти кошеня таке. Ну, його... якщо десь ну, може получитися, тому що там йде механічний принцип, типу. Закидаєш, тобто закинути можна... можна, але витягнути вже так, не можна. Можна, якщо постаратися, можна. Бачив фотографії інших міст, що люди додумалися залазити додумалися туди. І викидають. Є ризик просто не вилізти. От є такий ризик, от, бо там схема така: ставиш одяг і підіймаєш догори, і воно відповідно там падає. Тобто все назад, в принципі, неможливо. Але дитина, якщо постаратися, то я бачив фотографії просто в інші міста, що ну, люди старалися. Є ризик, що контейнери можуть псувати без хатки, вони можуть там добиратися ну, це... туди. Ну, це ну, виключення, скоріше. Ну, типу, ми стаємо в таких місцях якраз, що скоріше викличуть поліцію і побачать дану ситуацію. Типу, щоб...
До речі, ми згадали про інші міста, там також планують і вже є така допомога. І ми зараз подивимося сюжет наших колег з Хмельницького. Там трошечки інше це зроблено, але суть, власне, та ж. Будь ласка, зараз ми глянемо сюжет. Олеся Мирона – читачка 11-ї бібліотеки філії Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи. Сьогодні принесла вживані куртку та брюки. Для цього в бібліотеці встановили спеціальну скриньку. Раніше ми речі ставили біля сміттєвих баків, але як побачили, що можна заносити неблагодійне, ми вирішили, що краще вони нужденими будуть. За два дні, відколи в бібліотеці встановили скриньку, читачі принесли 10 пакетів із взуттям та одягом, розповіла бібліотекар 11-ї бібліотеки філії Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Алла Глива. І це можуть бути як речі для дітей, для дорослих, і одяг, взуття, іграшки, але щоб все було в гарному стані. Вживані речі, але в гарному стані, тому що це для інших людей. 16 скриньок для вживаних речей розмістили у громадських місцях Хмельницького, де саме можна знайти на інтернет-сайті громадського проекту «Картка хмельничанина», учасники якого виступили ініціаторами встановлення скриньок, розповів голова громадської організації «Картка хмельничанина» Олександр Полянський. Таке є на заході, і це дуже зручно. Якщо розмістити отакі от коробки для вживаних речей великій кількості по місту, в зручних місцях, то людині буде зручно. Вона забере 2-3 речі, які не потрібні, і по дорозі відносить, власне. А далі вже ці речі приймають представники Червоного Хреста і розповсюджують тим, кому вони потрібні. Хмельничанин Василь Пилипчук прийшов до товариства Хмельницької обласної організації Червоного Хреста за курткою. Зізнається, востаннє нові речі купував 8 років тому. Пенсії вистачає на найнеобхідніше. У мене 1900, а в жінки 2. Так, 3900, 1300 квартплата, а остальне лік. Від початку квітня роздали 500 речей, розповідає виконуючи обов'язки голови Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста Ольга Василюк. У допомозі не відмовляють нікому. Людям, які хочуть отримати допомогу, потрібно взяти із собою паспорт. Роздаємо малозабезпеченим, які звертаються, які знають, де ми знаходимося, і приходять до нас, і ми ці речі роздаємо. По людині видно, що вона малозабезпечена, якщо вона приходить в драних капцях і каже, дайте мені щось зутися. Або дайте мені хостину, або дайте мені якогось піджака там чи плаща. Збір речей триватиме протягом року. Ігоре, чи плануєте ви співпрацювати з, скажімо, навіть із Червоним Хрестом чи з іншими громадськими благодійними організаціями от в цьому плані? Ми відкриті, в принципі, до любих організацій урядових, неурядових, комерційних, хто готовий якось до цього долучатися. Тобто в нас немає якихось запобіжників, що ми з цими працюємо, з тими не працюємо. Тобто якщо потрібно буде з Карітасом чи Червоним Хрестом шукати якусь комунікацію, можливо, їм буде щось потрібно від нас, чи нам буде потрібна якась допомога від них, це буде зроблено без проблем, у нас якби застережень тут немає. Я хочу нагадати глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії на ваших екранах. І гадаю, доречно було б таке, що вияснити, за яким принципом ви будете віддавати ці речі. Тобто прийшла до вас людина, от тут навіть в сюжеті було, як ви будете визначати, малозабезпечена, наскільки їй потрібно, скільки речей ви будете давати в одні руки. Станом на зараз ми, як і працювали ще з 2015 року, ту саму схему роботи і перекладаємо на одяг, який буде зібраний в контейнерах. Тобто будь-який документ, який засвідчує такий соціально захищений стан. Це тобто треба буде мати якийсь пенсійне, інвалід, багатодітна сім'я. Навіть якщо це просто так, як у сюжеті говорилося, людина прийшла хоча б з паспортом, каже, от мені потрібно. Ми робимо обмеження на сьогоднішній день по видачі одягу приблизно там до 10 одиниць раз в місяць. Тобто ми фіксуємо людину, ідентифікуємо, надаємо допомогу, і щоб вона раз в місяць могла собі приходити брати одяг. Тому що в більшості це якраз пенсіонери, які приходять, оновлюють гардероб. Ну, це нормально. На жаль, це нормально. На жаль, це нормально. А як часто ви витягуєте оці речі? Кожного дня ви витягуєте? Ввечері чи як? Чи раз на тиждень?
Зараз десь приблизно раз в 2-3 дні наповнюється контейнер. Тобто він вже наповнюється? Так, тобто люди закидають туди одяг. Наразі досить так адекватно, акуратно. Фактично, якщо бачили в сюжеті, все було в пакетах. Це не те, що ми попередньо підготовлялись до цього. Це реально так зараз тернополяни допомагають. Тобто кожен пакуночок якось так акуратно запакований. Подекуди буває, що навіть от постільну білизну якусь використовували в хорошому стані, запакували, склали, поставили. Буду надіятися, що так буде і надалі. Ну і нагадайте, коли можна прийти за речами і куди? Зараз графік роздачі – це на Острозького, 32, щонеділі з 11 до 5 години. Можна приходити, брати цей одяг. А на 15 квітня 3А це потрібно буде уточнити в кураторки Яни Шкуратової, тому що там якби є соціальний центр одежини, в них зараз ремонти. І який графік там роздачі буде, я вам зараз не можу сказати, але це десь буде висвітлюватися в соцмережах, в новинах. Ну, це буде відкрита інформація, ми до осені це так поставимо на такий чіткий графік, по можливості розмістимо так само в інтернеті, зробимо якусь таку інтерактивну карту, коли вже буде чітко сформовано місця перебування цих 10 контейнерів, бо поки їх є 3, то не хочеться багато про це говорити, бо виникають дивні питання, а так за є бюджет на 10, а купили 3, і оце все пояснюєте. Тому я якраз вже хотіла запитати і у вас, Вікторе, і у вас, Ігоре, наскільки все прозоро в цьому проєкті, і наскільки він убезпечений від корупційної складової певної? Ви кажете, ну, вже люди говорять? Насамперед, власне, як проєкт прописував, за такою схемою, щоб я як фізична особа тільки слідкував за даним проєктом і не йшли кошти на мій рахунок або на рахунок громадської організації якоїсь, щоб не було ніякої корупційної схеми, як люблять часто казати. Тому, відповідно, ті кошти міська рада має на балансі, передає на, якщо не помиляюсь, соцбезу, правильно, кошти. Територіальний центр. Так, територіальний центр, і він, відповідно, здійснює закупівлю, щоб не йшли кошти на рахунки якихось громадських організацій і щоб не було зайвих питань. От. Ну, це кошти. А скажімо, от гарні речі. От люди, волонтери, ніхто ж не за... Ну, всякі є люди. Сподобалася річ, тобто мені собі забрав. Чи, можливо, навіть буде поповнювати там магазини секонд-хенду тими речами. Такі ж речі також досить можливо. Досить відносна річ. На жаль, 100% контролювати це нереально. Ну, якщо ми хочемо це контролювати на 100%, то це потрібно ще, напевно, досить таке велике державне фінансування, це ставлення камер, фіксування. Побачимо. Значне дофінансування. Значне дофінансування. Ну, я думаю, що це скоріше... Ну, і знову збільшення тим чином корупційної складової. Насамперед, я не думаю, що часто будуть люди нести найновіші речі. Я розумію, що будуть нові. В принципі, от зараз дуже багато бачу запитів, коли пишуть, де розміщується, і багато людей хочуть занести речі. Бо часто, зазвичай, викидають або в село везуть. Тому, ну, якщо буде такий... випадок, ну, нехай тут, це буде на совісті. Нехай це буде на совісті. Ще добавлю, що це не так совість, як, в принципі, беремо нашу країну-сусідку Німеччину, так там поставлено це на повністю офіційний рівень, і людина розуміє, що коли вона ставить одяг в контейнер, частину продадуть офіційно. Mm-hmm. Німеччина продає цей одяг на вагу. Це є фірми, які цим займаються. І наш секонд-хенд – це якраз і є цей одяг. А частину роздають малозабезпеченим. Тому що, щоб забезпечити оцю мережу, це в нас зараз там 10 контейнерів в Європі. Там їх тисячі в одних містах знаходяться. Їх потрібно об'їхати, зібрати. І в людей має бути розуміння, що якщо ти вже віддаєш щось, то ти... Ну, просто його віддаєш, щоб зберегти довкілля. Це як коли ми викидаємо бутилки пластикові, то потім ми ж як ставити претензії, що ви не так їх обробили, ви їх переробили, хтось на тому заробив. Ну, цей менталітет наш ще десь адаптується через декілька років, бо в Європі, в принципі, воно десь є так, що частина продається, щоб забезпечувати діяльність цієї структури, частина роздається безкоштовно. У нас зараз воно все роздається безкоштовно. Зрозуміло. Віктор, ви згадали про село, що відвозили в село. А от, скажімо, в районних центрах, в центрах обласних територіальних громад, от ви плануєте зробити такі там також? Ну, власне, от, можливо, вони були потрібні. Фейсбуці написали коментар, а чи можливо такий проект розмістити, наприклад, в Чорткові. Ну, даний проект громадський бюджет Тернополя, він передбачає суто їх розміщення в Тернополі, якщо я вірно розумію. А на області, ну, скоріше, що це потрібно якесь додаткове фінансування, або, можливо, є якісь
Ну, скоріше все, це потрібно до зв'язок або з бізнесменами, або з іншими структурами, які готові виділити на такі кошти. Ну, я знаю, що громадського бюджету суто в учаткові чи в обласних центрах, напевно, що немає. Ну, я не володію цією інформацією. Віктора можуть використовувати в хорошому розумінні як ментора, як експерта з цього, щоб от він приїхав в якийсь населений пункт і подав от свою ідею. Як зробити? Так, як це зробити? Зрозуміло. Дякуємо, хлопці. Зрозуміло, що час покаже, як це все буде, як піде проект, як він буде втілюватися. А наразі я гадаю, що потребуючі будуть вдячні вам за ідею і за втілення цієї ідеї. Я вам бажаю нових хороших справ і дякую за участь в програмі. Дякую. Нагадаю, ви дивилися «Тема дня». У студії були громадський активіст Віктор Гунька і керівник Міжнародного фонду добрих людей Ігор Костюк. Дякую, що дивилися.